Привіт, робочий тиждень добігає кінця. У мистецькому житті Львова все тільки починається. П'ятниця підготувала для нас чимало цікавих подій, і зараз ви дізнаєтесь, яких. Мене звати Любов Ступчук, ви дивитесь інформаційно-культурний блог «Art Afish». Умощуйтеся зручніше, адже попереду багато цікавого. Марк Токар квартет запрошує на джазовий вечір. Павло Табаков привідчинить двері фабрики «Санти». Дрезден вирушає у свій перший концертний тур. Джазовий вечір готує для вас Марк Токар квартет. Знаний контрабасист світового рівня, один із найяскравіших представників української джазової сцени, зібрав довкола себе такий же знатів музичної справи. Виступатиме Марк Токар квартет уже сьогодні у арт-кав'ярні «Квартира 35», початок 20:00. А ви колись бували на фабриці «Санти»? Опинитися там зможете вже зовсім скоро, адже до вашої уваги дитячий мюзикл, автором якого є композитор Павло Табаков. Роксана, головна героїня, випадково зустрічається з помічниками «Санти» і потайки стрибає за ними у чарівний портал, який переносить її до казкової фабрики. Саме тут і розпочинається її пригода. Фабрика зупинилась, куди подівся Санта та чи вдасться врятувати Новий рік та Різдво. Неочікуваний розвиток сюжету, спецефекти та хітова музика. Усе це сьогодні в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Початок 19:30. Найдрайвовіший концерт цієї зими. Скрипаль-віртуоз Олександр Божик очолить масштабне музичне дійство у супроводі потужного рок-оркестру. Світові хіти, авторська музика, класика в сучасній обробці та саундтреки до кінофільмів. Усе це органічно поєдналося в неймовірно енергетичному музичному шоу, яке було занесено до Книги рекордів України. Вівальді, Гріга, Coldplay, Imagine Dragons та інших. Отримати неймовірний настрій на увесь наступний рік зможете 3 січня у Львівській опері. Початок концертів 17:30 та 20:00. Олег Скрипка співатиме під акомпанемент Наоні Оркестра. Це вже не перший спільний концерт музикантів. За понад 3 роки сотні сімей у різних містах України вже не можуть уявити своє Різдво без концерту «Щедрик». Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а як не та родина. Відбудеться концерт 8 січня у Львівській опері, початок 19:00. Перший концертний тур «Дрезден» – це електричний сплав гуртів «The Cure», «Вольсгайм» і «Олексія Вишні». У альбомі «Едельвейс» Сергій Міхалок продовжує свої традиції, філософські тексти пісень, наповнені грою слів, таємні значення яких доведеться розгадувати слухачам. Відбудеться презентація 19 січня у клубі «Пікасо», початок 19 година. Гучна модна подія України – Main People Fashion Show у Львові. На головний подіум міста вийдуть діти. На гостей чекає дитячий показ найкращих колекцій українських дизайнерів. Таких як Андре Тан, Гуфо Кітс, Саул Юніті та Анна Волошина. Відбудеться також щорічний конкурс краси серед дівчаток Main Princess of Ukraine 2020. А хедлайнером шоу стане співачка Альоша. Це модне дійство 31 січня в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Початок 16:00. Відкрито продажі на концерт Денні Ворсноп. Легендарний вокаліст Екскін Александрія та Віа Харлот повертається в Україну. Разом зі своїм гостем, гітаристом Денні, виконає оновлену акустичну програму пісень Екскін Александрія, також свій власний матеріал. Відбудеться дійство 16 лютого на території Fest Republic. Початок 21:30. Це були всі новинки на сьогодні. Більше про івенти дізнаєтесь в інтернет-довіднику Listing.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Па-па!